Кандидатура посла України в Китайській Народній Республіці проходить останні етапи узгодження. Про це повідомили в прес-службі Міністерства закордонних справ України. Як прокоментували у відомстві, посада важлива, тому потрібен зважений підхід. Також у МЗС зазначили, що це буде людина досвідчена і професійна. Також хочуть, аби вона з повагою була сприйнята нашими китайськими партнерами. У зовнішньополітичному відомстві також пояснили, що призначення голів українських частин міжурядових комісій з питань співробітництва з усіма країнами світу, включаючи Китай, здійснюється у зв'язку зі зміною урядової команди.